От, власне, про Путіна, хто з ним говорить, він був на нараді взаємодії та зміцнення заходів довіри в Азії, саміт в Астані прийшов, і там, що звернули увагу ЗМІ, що він жодного разу не згадав про Україну. Хоча інші глави держав, членів форуму, активно висловлювалися про збройні конфлікти в своїх регіонах. Як думаєте, чому? Нема що сказати? Ну, по-перше, немає що сказати. По-друге, можливо, він остерігається реакції лідерів цих країн, які тільки він почне щось розказувати, вони йому скажуть, там, товариш Володя, там, війна. Ну, зрозуміло, що це буде не на камеру, що це буде тет-а-тет, або, там, не знаю, автопаті якесь, коли вони зберуться, там, не знаю, за келихом там, шампанського, або там кумис буде пити, неважливо що. І йому можуть, я перепрошую за сленг, напхати за цю війну, за те, що руйнується зараз той всесвіт, в якому вони жили. Я поясню. Всесвіт сталих економічних зв'язків, коли багато хто заробляв на торгівлі російським газом, російською нафтою, російськими діамантами, російським золотом, російськими цінними паперами. Всім. Зараз це все руйнується, санкції вводяться, забороняється співпраця з Російською Федерацією. Зрозуміло, що ті країни, які оточують Росію, вони теж змушені на ці санкції реагувати і не мати жодних стосунків з Російською Федерацією, побоюючись зустрічних санкцій з боку Сполучених Штатів. Ну, Держдеп, це дуже серйозно. І вони теж втрачають гроші, втрачають ресурси, які вони могли отримати, там, неважливо, це буде матеріальні, якась матеріальна вигода, або якась психологічна, або якесь положення в світовому ринку, або просто в світовій політиці. Це все впливає. Впливає ця ядерна дубина, з якою він погрожує. Зрозуміло, що країни, які оточують Російську Федерацію, вони теж, скажімо так, трохи нервують від того, що їх сусід розмахує цією булавою, і вони розуміють, що, ну, в принципі, в теорії він може застосувати і проти них також, ну, цю зброю, нічого не стримає. І, можливо, це змусило його там замовчати, не починати цю тему, даби не нарватися на зустрічну реакцію з боку там інших лідерів. Ти бачиш, що була така інформація раніше, коли він був на саміті в Самарканді, ШОС, то з ним, скажімо так, досить жорстко поспілкувався і президент Ердоган, і індійський лідер, і Китай, який йому так, ну, це зрозуміло, що це не офіційна позиція була, який йому сказали, що війну треба завершувати, а він якось, ЗМІ повідомляють, його реакція була, скажімо, досить нервовою на всі ці зауваження. Тобто, можливо, все це накладається, і, звісно, немає що сказати про успіхи 7 плюс місяців, а цей наступ має від'ємне значення, він починає вже там йти в зворотній бік, змушені провести мобілізацію. Грошей немає, ресурсів немає, техніки немає, все погано, все розвалюється, немає чим похизувати.